Ну, в принципі, народ десь тут так от і живе. Дуже оригінально. В тому плані, що кажуть, що грошей в них дуже багато, вони заробляють мільйони, але якби вони себе краще почували і гарніше виглядали, то в такому випадку, би, напевно, їм ніхто не давав того долара. Ось це, приїхали білі європейці. Ось. А оце дуже багаті в'єтнамці. Які розвозять бідних європейців, так. В принципі, в них там збоку стоять лексуси, на подорозі віли. Ну, буває. В'єтнамські цигани називають. Так. Тут на крокодильчики. А вон, це місто. Це одна. О, от припливає ці. Це на що? Красива така штука. На кого? На змію? Я вже дав долар. Вони всі хочуть по долару. Так виходить, в них в рік заробіток всього села 23 мільйони доларів.